Селосекретарка Первомайського району. Тут, у хатині науковиці села, живе родина Цибулько. Григорію Кіндратовичу 95, його дружині Поліні Йосипівні 91. У 2009 році їхні родини отримали звання праведників народів світу. Мої імена, бо Цибулько Кіндрат Пилипович і Софія, і їх син Григорій. Там можете читати по-єврейськи. Поліна Цибулько має відзнаку праведниці України. В роки Голокосту її батьки Йосиф та Хівруня Озернюки дочерили єврейську дівчинку, 11-річну Раїсу Ойберман, коли її родину забрали до робочого табору у Доманівку. Знаєте, як від колонії була кукуруза, та й поважала, та й пішла туди знову жати на другий день. А вона з копиці виходить, та рая, та й каже, заберіть мене до себе. А вона каже, я ж буду йти аж увечері додому, а чого я зранку піду? Вона каже, я посидю. Так воно бідне і голодне сиділо. Та й увечері мама привела додому сюди. І так. Оце від тих пор вони познайомили. Аби оформити документи, Йосиф Озернюк пішов до примарії. Там підробили документи, і Раїса стала членом родини. Там його друг робив у примарії. Та й каже, що пиши мені раю до мене. Можна? А той каже, чого не можна? Давай, зараз запишемо. Бумажку, печать вдарили, все, готове. Оце так було. А він казав, як я бумажку вам дав, а ви нікому не розказуйте, щоб було тихо. А ми кому казали? У 1944 році мати Раїси, Фаня Ойберман, померла у таборі. Іншим членам родини вдалося врятуватися. Дружили у месі і спали у месі. Все. А тоді вже кончилась війна, вона каже, я поїду в Одесу, там у мене є багато знайомих, родителів, та я поступлю десь у школу якусь, та вона поступила в бухгалтерії, робила. У селі Секретарка проживала єврейська родина Вікнянських. Григорій Цибулько потоваришував з їхнім сином Євгеном. Родини їли за одним столом, ділилися одягом та харчами. Коли євреїв почали переслідувати, Євген ховався. Влітку на полі, а взимку на горищі родини Цибулько. Літом хорошо було, бо я тільки їстив, та мама, яйця зварить і молоко. То це я йому пляшку молока, мама зварить яєць, щоб там, і там з кукурудзи, там такий млинок було на сіл, і такі, як клецики, чи як воно, як млинчики, ото, та я їм туди принесу. От, він показує, де там, у нас був условний знак там, чи щось на Патекові, чи то, та й отам він, де купа, де він там ночує. У секретарському будинку культури відкрили музей з пам'ятками про Другу світову війну. Окремий стенд присвячений родині Цибулько та врятованим ними сім'ям. Це в нас одна фотографія родини Ента Янківна та її чоловік Григорій Наумович Вікнянський. А це вони після війни вже їхня родинна фотографія. Вікнянський Борис Григорович розстріляний карателями в місті Миколаївна. Вже при визволенні Миколаївщини, при визволенні міста Миколаєва. Ця родина дуже потерпіла у нашому селі, тому що втратила двох своїх сестру і Бориса. Сестру Розу і Борис Григорович також загинув. За словами Михайла Гульденберга, голови правління Миколаївської обласної єврейської громади, на Миколаївщині було зареєстровано 90 людей зі званням «Праведник народів світу», «Праведник України» та «Рятівник». Серед живих на Миколаївщині лишилася тільки родина Цибулько. Вони рятували сім'ю, яка переходила з однієї сім'ї в іншу от в цьому рятувальному процесі. І на даний момент тільки вони залишились із цієї, ну, як би мовити, ланцюжка рятівників, тільки вони залишилися, ну, врятували сім'ю єврейську. Це місце, де вони проживають, Секретарка,
в цьому місці було знищено, я зараз не пам'ятаю, чи 8, чи більше сімей єврейських. Переховували, ну, і не вважали, що там щось буде, якесь наказання, чи що, чи то, а робили свою добру справу. Робити людині добро. Зло – це не хороше діло, а добро – це треба щось у голові думати, щоб було добро зробити. Значить, треба сердечко, щоб воно калатало і рука чувствувала, що ти то можеш комусь щось зробити добро. Раїса Ойберман вже померла. Родина Цибулько підтримує зв'язок з її доньками. Євген Вікнянський нині проживає в Америці та декілька разів приїжджав до секретарки відвідати друга. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.